ніякого нам центру тепер не треба самі, але ми в ту комісію, ви нас не будете возити, і все, виходимо. І стала тишина. А то для уборців погано, якщо ми вийдемо з комісії, то що це за спільна комісія, то ніяк вони можуть захищати своїх уборців на Закарпатті. Ну, на другий день прес-конференція, і підходить до мене цей державний секретар і каже, я вже боявся, що я скажу на прес-конференції, що 5 років вже немає. Ярослава так усміхається, я думаю, що ж то сталося? Він каже, Ярослава, буде це. І так ми добилися в 1997 році відкритий був центр освіти та культури, де зараз і знаходиться наше товариство і самоврядування. І де ми, і ми, хоча це третій поверх, ми боролися, що на куди-то, такі-то, як це можна назвати, але зробили правильно, що взяли. І тепер у нас є друга стадія добитися, бо Угорщина, коли прийняла закон за, про національні меншини, вона взяла на себе зобов'язання, знаючи, що зараз меншини, вони втратили все. Навіть ті меншини, які мали своє майно, в 45-му році то все забрала держава. Наприклад, церкви немає ні одної, ну церква є, але то, що було при церкві, то все держава, держава. І тепер то майно не віддали ні одній меншині. Тобто держава взяла на себе зобов'язання матеріально підтримувати меншини. І ми, коли мене пані Люба записує, каже, розкажіть, як на чужі гроші ви українську справу робите. А я кажу, дуже добре ми на чужі гроші, бо це не тільки чужі гроші, це і наші гроші. Бо ми там працюємо, ми є громадяни Угорщини, ми платимо податки, але ми хочемо з тих податків якусь частину, щоб дали нам на підтримку культури. Це невеликі гроші для Угорщини. І Угорщина, хочу вам сказати, з того часу, як вона почала вступати в європейські структури, вона зрозуміла, що для неї це і карта в руках, коли меншинам дасть то все, що потрібно, і тоді політика, то мініті, то все, це є головне питання зараз в Європі, і всі будуть мініті, всі щасливі, і того угорці у законі ввели, що вони підтримують матеріально. Поки існувало тільки товариство, то підтримувалося товариство по проєктам. Куди є ж Міністерство освіти проєкт на вечір Шевченка? Дадуть якісь кошти. На видання книги. Ми почали видавництвом займатися і видали, не тільки до громаду видаємо, але видаємо і весь український збірку вірші поезії на двох мовах, і Шевченка на двох мовах. Зараз готується слово полку Ігорове, нова інтерпретація. Доказ тому, що це пам'ятка української культури, бо знайдені угорські джерела, що це не російське слово полку Ігоря, як росіяни, зараз вони святкують велику дату, 150-річчя слово полку Ігоря. Але ми це робимо підпільно, ми боїмося, що там, як ми кажемо, москалі, я не знаю, як вас називають, но, що москалі нам кладуть зібуть, і ще ніхто не знає, де та книжка, крім мене. І коли вона вийде? Ну, це головне і на таке, от на такі, ми даємо проєкти і нам дають якісь кошти, але закон, 93-й рік, сказав, що ці меншини мають право на культурну автономію. Що складається? Що вони мають право створювати свої школи, свої музеї, свої бібліотеки і тому подібне, і мають право створити орган, місцеві органи самоврядування і державні. Це вже такі, як самі найвищі форум. І вони, напевне, хотіли тим самим, бо в тому щось хитрість була, але вони прорахувалися. Вони думали, як створяться ці органи, структури. Перше, вони хотіли легітимного органу мати, бо є кожна меншина, ви знаєте, не тільки українці, які троє, то є вже в 6 партій, а то саме у поляків, то саме в сербів. І урядом вести дискусії, з урядом вести переговори, то не знає хто, і я голова того, і ти, і він голова. І вони кажуть, що для того буде легітимні вибори вседержавні, і тоді легітимний орган, який має право тільки з урядом вести переговори. Але тим самим вони думали, що напевне ці всі культурні товариства тихенько позамирають. І тоді можна лише сказати культурну автономію, коли вже нема кому ту культурну автономію робити. Бо я пам'ятаю, коли ми створили державний орган, я вам зараз розповім коротенько, що це таке, то до мене позвонили з Міністерства освіти один такий чиновник і каже, Ярослава, у вас вже є державний орган самоврядування, ви є головою того,
кажу, бо він менше користі приносить в наше товариство, і більше грошей держава на нього видає, а якраз ті гроші би пішли на всі меншини і нам би всім стало. Так що, кажу, я то буду таку пропозицію давати, то часом він, звичайно, дуже черний до мене, і ми не послухалися, але зробили це словаки. В них була асоціація велика, вони це розпустили, і державний орган створений, державний орудовий працює, але починає замирати, в Словакії там велика машина, починає замирати їхня культурна діяльність. А ми зробили ще й до того, де є два голови, є асоціація, є державне самоврядування, і починається боротьба, хто головний? Ви там керуєте лише, а не робите. Це і в поляків є проблема. Це є зараз, в Болгарії не було і в нас, бо в Болгарії був один і той самий голова. І я теж думала, тому я дам своє голування товариства комусь другому, а буду тільки головою державного самоврядування, це найвищий форум. Але мені порадили наші не робити того, і вони спасли, бо в нас вже може було б там мало, а вже було б, от, не знаю, 30 партій, а так все в одному. І навіть стараються все нам як радити, що було б добре, щоб то відокремити, бо кошти у вас там мішаються. Я кажу, вас хай не цікавить, це культурна автономія, куди ми, я думаю, що ще я не забагато говорила, ні? І куди ті кошти ми кладемо, то вже наша справа. А державні органи так створені, що в 94-му році всі меншини створили, крім нас і русинів. Русини попробували створити, їх не вийшло, а ми не пробували, у нас мало. Я вам скажу, скільки нас є, то ви будете дивуватися, що ж ми таке вже забагато зробили з такою кількістю. За переписом населення, в 1989 році заявило себе до українців у сині 677 чоловік. 670, не 1000, 677. Був другий перепис у 1991 році, тоді з'явилося 2000. І з того часу не було. Зараз, в наступному році, буде перепис населення, і ми кажемо, ми так підрахували, скільки стоїть на обліку посольств, які постійно проживають, але не мають громадянства. А це по закону угорців, якщо він тільки проживає там, навіть може сторож прожити, він не має громадянства, значить він не нацменшина. Тільки той нацменшина, хто громадянин, і має громадянство. А ми їм кажемо, у нас не цікаві, що там у вас закон, то є ті українці наші, ми їх рахуємо до українців. У крайньому випадку їхня дитина не отримає державної стипендії, вони може отримати, якщо немає, а то нас не рахує. Якщо порахувати тих українців, які не мають громадянства, але живуть довго вже у Угорщині, скажімо, 20-30 років, то мінімум повинно бути 6 тисяч українців. Це ми хочемо, щоб цей перепис населення підтвердив наші. От тоді нам спокій, поки ми живемо. Бо якщо нас менше буде, і менше з'явиться. Нам треба велику буде пропаганду вести, щоб люди зголошувалися, що вони українці. Буде така рубрика, до якої національності ти відносити. Можна її заповнити, можна ні. Але як хтось не заповнить, то вони скажуть, що вас нема. То ми будемо казати, хай заповнюють, хай не бояться і тому подібне. І коли ми, враховуючи цю кількість, ми думали, а в 98-му році на все, коли ми щось хотіли, а у вас немає державного самоврядування, а ви лише товариство. Створіть державний орган самоврядування, то ви будете бачити. Телебачення, всі мають телебачення, в нас ще не було. Ми хочемо телебачення, хочемо показати свою культуру. У вас немає державного органу самоврядування. І ми почали, що то робити, як нам думаємо, там, де в нас є філіали, там і створимо державні органи самоврядування. Зібралися у лісі, як кажуть, по-партизанськи, виїхали за Будапешт, зібрали всіх своїх активістів на конференцію, на то виграли гроші по проєкту. Вона питає, на що ті гроші? Я кажу, бо ми перший раз балансуємося, нам треба мати досвід. Ми сядемо, говоримо, що то зібралися, і два дні ми розробили, як зробити рекламу, проєкт, як знайти навіть симпатизантів, угорців, щоб більше до нас голосували. І я вам скажу, приїхав один українець, то є місто Дебрецен, то Доброчини по-нашому, зараз буде Дебрецен, українець, такий ніби свідомий, всі стрілецькі пісні співав. І ну, не, все не кажуть, на то дивишся, і думаю, Боже, який мужчина, свідомий, файний. І ми щось готовимо, кажемо, як робити, то все не
мішки. Ну, а що ж, кажу, там скільки вас було? Там, ну, там багато. Я кажу, ну що, то об'єднання українців ніби. Я кажу, ну, незалежних українців, так називається. Я кажу, ну добре, але створіть там самоврядування, автобус. Тобто 100 людей вже є в Сумах, я кажу. Ну, ми як постараємося. І ви знаєте, що ми нічого не зробили, бо він сидів два дні, нічого не слухав, то, що ми говорили. А ми, де балотувалися, це Будапештський район, у Будапешті, два райони, 4-й, 9-й район Будапешту, два міста, Комарно. І всюди наші, це означає, що місцеві органи самоврядування балотуються разом з мадярами. Мадяр попадає як представник від мадярів, мерію, туди в ту раду, а ми, як представники від нацменшини, національної меншини, маємо ні ті ж самі права, тільки ми маємо право голосувати чи виступати за ті питання, які тільки стосуються, наприклад, українців. Чи нашої, якщо нам українця звільнили з роботи в тому районі, то я маю право йти і казати, чого його звільнили, бо він українець, якщо я докажу, то виграли справу. І коли ми ці органи, ми зробили велику компанію. Я ходила по своєму районі, наприклад, і мала по себе такі, знаєте, листівки, українські, прав, угорські, переплітається, все як має бути, аби ніхто не нас не звинувачує в комусь там, не знаю, ультранаціоналізмі. І все, є ми дружба угорська, і це правда, бо ми, у нас дуже багато змішаних сімей, де є чоловіки угорці чи жінки. Ми не можемо сказати, у нас діти змішані багато. Ми не маємо права ні морального виступати проти тої держави, яка прийняла багато українців і приймає тепер. І я ходила і так, голосуйте за українців. Добре, прочитав. І пам'ятаю, йде такий мужчина, так дивився, я до нього усміхався. Всім усміхалася, бо то приваблює. А він не так зрозумів і побіг за мною і каже, ви так гарно мені усміхнулися, я з вами хочу познайомитися. А я витягаю свою, кажу, ви одинякого рейжети, каже, голосуйте за мене. Ну, трошки він розчарувався, бо побачив, що, по-перше, це якась жінка з політик, а ще й ми угорка. Така розчарована обличчя було, але потім зустрілися і каже, я голосував за вас. І ми набрали, наприклад, в районі скільки голосів, що там українців немає. Якщо у нас, ми нарахували, у нас є осередок 50 українців на моєму районі, а за нас 1700 голосів дали. То звичайно, ми не рахуємо ще їхні чоловіки, там, бабки і сім'ї, то все одно не вийде. Значить, симпатія була з сторони угорців, ми їм дуже за це подякували. І коли, а у Комарові, наприклад, місто Комарові, де наш Юрко Кравченко є, то в тому Комарові голосувало все місто за українців. Все місто. 4300 голосів набрав він сам. Було дивно, що вони, така симпатія. А преса зробила все для того, що українці то є мафіози, то є, не знаю що, вся мафія, там весь час на деті. Якщо українець, то вбив мафіозо, а якщо гарне, то такі, знаєте, маленькі рубриці, де що зустрілися, була виставка, а як мафіозо, то цілі газети отакі пишуть. І ми думаємо, що нам не пошкодило. Суспільство мадярське дуже добре розуміло, що ми хочемо, і підтримало нас. І ці місцеві органи самоврядування, потім ми нам дали доручення на місцевості, а потім ми зібралися і під наглядом виборчої комісії державної, це дуже процедура, в такому залі уявіть собі, ті всі депутати з місцевих осередків збираються і мадяри. Нас там нема в цій виборчій комісії. Люди, які відомі, там, наприклад, юристи, які по Конституції, і вони їх там 30 чоловік, і вони наглядають над 25 українцями, як вони створять свій державний той легітимний орган самоврядування. То така була процедура, що показує, що ти є, паспорт, провіряють прізвище Ярослава, переписують Ярослава, то йому каже, що то треба через С. Ну і, а ще було для них дивно, звідки ми взялися, то я вам кажу, то придивлялися до якихось інопланетян, що вже преса вся угорська, по всім каналам було показано, є їх 12 чи скільки угорщини канали телебачення, всюди інтерв'ю зі мною, і що українці нарешті теж створили свій орган. І ми вибирали, ми 15 чоловік вибрали, це є як вища установа, то комісія зафіксувала і дала нам протокол, і цей протокол найбільший
є найлегітимніший папір зараз, бо треба йти в будь-яку податкову комісію. Вони кажуть, дайте вас, що ви записалися в суді, бо треба зареєструватися. Я кажу, який суд? В мене є протокол, я даю їм свій протокол, починають читати ті податкові комісії. Ніяк не розумію, що то де тут українці, яке самоврядування, поки це, але вже час йде і вже то стає. І ми вибрали то 15 чоловік з тих осередків, по 3 чоловіки в Будапешті, і так створили свій орган, і це на 4 роки. Пройде ще 2 роки, знову будуть вибори, і ми тепер вже готуємося, що може бути таке, статися, як сталося з румунами, що деякі, не знати, чи по самі по собі, почали мадяри впливати у структури, якщо це мадяри, а це переселенці з Румунії, трансфігурані, і виявилося, що в Румунії ніхто не знає румунської мови, зібрали збори, а там ніхто не знає румунської мови. І не створили орган самоврядування. Це була проблема, треба було закон міняти. Вони за 2 місяці поміняли закон, щоб румуни, бо сказали створити. І ми, щоб зараз нам не під, як то кажуть, туди не підселили таких парашутистів, як ми називаємо, то ми вже де бачимо, є у нас люди, які приїжджають з провінції, і ми так. А ну, там, не знаю, Галю, це у вас там скільки укорінів? То мене там бачить. Давай, зараз ми веземо туди концерт, у нас і зараз програма розробляється, і будемо агітувати, усвідомлювати українців. Їм треба проводити свідоміше. Ви не думаєте, що всі українці свідомі. Всі, хто говорить добре угорською мовою, то вдома ще може щось каже. А так він навіть не дуже не кричить, що він українець. В паспорті дома записано. І ми хочемо так випередити цей момент, щоб нам не під... Бо тоді можуть нас вести з лиця землі. Чи нам то вдасться, чи ні. Но головне, я хочу розказати ще одне, що от це орган державного самоврядування дав нам можливість матеріальну. Ми навіть не думали, що це, бо це держава з бюджету. Не треба тепер подавати проєкти. Товариство ще далі подає, бо то теж якісь копійки. Але ми маємо, держава з бюджету кожного року виділяє номінально українці, стільки і стільки, хорвати, стільки і стільки. І вже ми маємо право на що ми то хочемо. Я вчора казала, що більшість в нас таких йде на культурні заходи, це йде на підтримку недільної школи, яка існує в нас вже з 93-го року. Будапешті, наприклад, на 42 дітей. Це може невелика така сума для вас, але ми такі раді, бо ми починали з 7 дітей, а зараз 42. І вже є на осередках школи недільні, це йде на видавницьку діяльність. Відновили всі свята, які є в українців, такі великі. Це Різдво. Різдво вже нас збираються українці всього Угорщини, 7-8, 6-го всі вдома, а разом святкуємо Різдво. Дуже гарне свято. Шевченківські вечори, то традиційно у нас кожного року. І Різдво. Великодні свята, посвячення Пасхи. Церкви свої не маємо, але тоді орендуємо угорську церкву на українській службі правиця. Люди йдуть, та як вас, кошиками святити яйці, але то чудо, бо є такі, що я не знаю, що то треба яйці класти в той кошик чи що, то треба. Ми писали на карті, коли перший раз зробили такі великодні свята з посвяченням кошиків, то мусили написати на картах, що кладеться в кошик. Розумієте? І ми думали, що може хтось образиться, а вийшло навпаки. Що прийшли і кажуть, добре, я вже що написала, бо я не знала, що кладеться, що то треба класти. І відновили таке свято, як зелені свята, я не знаю, чи воно святкується. То зараз у нас було друге свято, я скажу, то було щось надзвичайно красиве. Це в нашому районі. Це, ми так стараємося, щоб десь посеред, там, тоді і район дає гроші на то. Про літературні музичні вечори, це у нас традиція кожного поета, чи ми святкуємо, шановуємо. Але що найбільше, я так вважаю, нашим досягненням, встановили дві меморіальних таблиці, це Руслан Подістрував, Україна, Токаї, це місто таке дуже гарне, де виробляється вино. Там є таблиця Сковороді, Григорій Сковороді, який жив більше 5 років там. Ми відійшли ту церкву, де ми співовки церкві, і то треба було добиватися, щоб там поставити. Зараз, наприклад, будуємо пам'ятник Анастазії, доньці Ярослава Мудрого, яка була дружиною короля, яка має велику заслугу, це ніхто не знає, тому, щоб угорці стали нарешті християнами. Бо там, коли Анастазія приїхала в Угорщину,
то там вели християни і поганці велику війну. Там була велика битва, билися, бо вони хотіли вернутися до поганської віри. Анастасія своїм чоловіком вела мудру політику, і ми кажемо до мадярів, ми хочемо там пам'ятник, де вона заснувала монастир. Це на Балатоні таке озеро. Ну, але чекайте, що там буде? То Київська Русь, то не Україна. Мені мадярські політики кажуть. То, а там написано такі, де ті жили монахи, то як Печерська Лаура, так приблизно, Кіо Печерська. Там написано, що Орус Церкви теж, якщо російські монахи. І ми боремося, щоб ту таблицю забрали, ми написали хоча руські або українські. І коли я бачила пам'ятник Святому Володимиру, я така була рада, у мене буде так приклад, що в Лондоні є пам'ятник Святому Володимиру, там і написано, що Орус чи руський, український. Там прикмети українські є, і ми хочемо це зробити. Але російська газета, яка виходить в Будапешті, вони то рознюхали, вони мають своїх агентів в нашому товаристві, то ми відчуваємо, але ж не знаємо хто, то треба Шерлоком бути, щоб то все винайти. І вони написали велику статтю, що мадярські королі любили брати в жінки собі російських княгинь. Ну, думаю, вже, коли ми вже хочемо парити. І Анастасія, яка вона була росіянка, і тому подібне. Ми тоді сіли, написали листа, що ви від нас що крадете? Ви від нас вкрали Україну, ви від нас історію, але що вже далі крадете, то вже не робіть. Крадіть собі там Росія, або вже в другій країні, що ви хочете. І така була стаття опроверження, і далі йде боротьба. Тому пам'ятник, як і це слово Богу Ігорове, далі, як вам кажемо, тут ніхто не донесе, бо то далеко, робиться підпільно. У нас питає посольство України, пані Слава, коли той пам'ятник буде готовий? Що там по Анастасії? Яка буде, буде. А ми знаємо, де ми вже, на якому стадії, на якій. Бо, наприклад, цю меморіальну дошку, що ми встановили в Русальці Дністрові, в нас хотіли вкрасти. І ніхто, ви думаєте, приїхала делегація з міста Львова, мене запросили в українське посольство і кажуть, ми хочемо встановлювати Русальську Дністрову. А вона вже таблиця готова. Я кажу, як ось, та є вже. Та, а я кажу, давайте разом. Ну, то ж, у Львові була Мар'ян Шашкевич, Головацький, Могилевич, видали, давайте разом. Ні, вони хочуть. І що там, у вас неправильно написано, і ви туди, і почали командувати, як ми кажемо, парадом там. Я послухала, в мене сльози на очах, думаю, зараз заберуть, украдуть. Посол зайняв нейтральну позицію, що ніби він не хоче нас ображати, але я кажу, добре, повелайте на то місто, отут буде дошка, ми вас повідомимо, коли там змінимо, то все, ми йому пообіцяла, а потім дала завдання секретарові, який кажу, їй у Львів, і під носом ми у Львові, доробили дошку, макет з гіпсу. Вони навіть не знали, що наша агент у Львові працює над дошкою, привезли у Угорщині, видали, і запросили їх на відкриття. І то написали, що ми хотіли, написали дуже гарний напис, то ви прочитаєте там. І так написали, і так зробили, як ми хотіли. То, коли я тепер була в Хорватії на сторіччя, коли переселення в Хорватію до України до Хорватії, була оця Лубківський, пан Лубківський, він завідує культурою Львові і каже, пише мені записку. Пані Ярослава, будуть святкування, вшанування Русалки Дністрової, напишіть таку статтю, як ви боролися, так як сам, за свою таблицю. А я думаю, то в тій делегації був і ти, то ти найкраще знаєш, як ви боролися. Того, оцю пам'ятника Анастасії, в тому найкращому місці, де тисячу туристів ходить, тисячу, там оце Балатон, це озеро, і ми хочемо, щоб там була написана українська княгиня Анастасія, і Бог вам повинен допомогти, бо то добра справа. Але мусимо робити так, що, кажемо, ні, друзі, готові, але робимо своїми, бо крадуть, придумають, а посольство зараз каже, що то вони зробили, наше посольство, вони так люблять то все собі присвоювати, вони зробили, вони ніколи ні на чому гроші дають, але вони то пишуть, що піднесуть під егідою, то ще може так, але вони за сприянням, за допомогою. А я кажу, яка ваша допомога, де ж там була? То у нас вечори Шевченка такі часи бувають такі оказії. Ну, думаю, що вдасться цей пам'ятник встановити. І ще найбільше, що я можу сказати, що зараз ми думаємо на тому, що над тим, що десятиріччя товариства, ми хочемо
вшанувати тим, щоб встановити пам'ятник Шевченку. Вже шукаємо місце, це я вам знову ідею кажу. І це не тільки ідея, бо виявляється, а це теж хитро, з мерією Будапешту будуть ставити, ви в газеті читаю, пам'ятник Шевченку встановлює мерія Будапешту. Ми раді, о, як то робили, угорці додумалися, в Будапешті, де Шевченко ніколи не бував, бо вони як встановлюють щось там у Угорщині, зразу питаються, він тут жив, вона тут жила, бо це тоді плюс, а як не жив, мінус. Тоді, то каже, чого ми хочемо там. Тоді давай на своїй території, ми на третьому поверсі не встановимо пам'ятник, ні? Вони люблять це як на території, як має отоку, як у нас було таке, то зараз скажуть, отут встановіть на подвір'ї, бо він не жив, а як жив, то на тому місці, що де щось відбувалося. І ми поїхали, ну мене то так, думаю, хто то, як то? І ми почали цікавити. Уявіть собі, що би то було, то був якийсь міжнародний скандал. В 13-му районі Будапешту, це такий індустріальний район, де ми поїхали туди, їде зі мною радник посольства, бо я йому кажу, їдьте зі мною, ви до того маєте якесь відношення, Шевченко не тільки наш, а й ваш. Їдемо дивитися, де? Їдемо, Будапешт вже ніби кінчається, починаються якісь труби, там якийсь, не знаю, завод і школа. Казали, що то дуже упорядковане місце. Приїжджаємо, а там така гора. Щось мені не зрозуміло, чому гора коло школи, як там рівнина. А цей скульптор, вже скульптор, який зробив проєкт, там в сотках робилося шито-крито. Каже, та то гора, то, а де той буде пам'ятник, питаюся, а то він горою. Каже, яка то гора, як тут якісь труби з землі, такі, знаєте, вентиляція. А то, і вони під тою горою, а то бункер, знаєте, що це таке? Де сховище, коли був, то вони коло того сховища, у тому нещасному районі хотіли заперти Шевченка, це уявіть. Та ми як стали, в мене отаку волосся стало на голові. Люди добрі, то є щастя, що це я в газеті прочитала. Так вони ми відкрили там, вони такий бюст хотіли встановити. І я кажу, та як ви можете таке? І ми почали боротьбу. І посольство туди включили. Я сказала, о, як ви то дозволите, от ви такий маєте гріх, вам ціна, що ви представляєте тут Україну, Угорщині. І ми розкрійними силами заставили мерію Будапешту. Від того проєкту відмовилися. Дякую вам, сказали. Ви дуже милі люди, що ви так хочете Шевченка, але ми в тому місто його поставимо, де ми подумаємо, і де ми. І тепер ми шукаємо, щоб тут в центрі було. Ми їм віднесли книжку про пам'ятники Шевченка у світі, де є, які є пам'ятники Шевченка. Кажу, що в Вашингтоні, там він теж не було, але який пам'ятник стоїть. І тепер оточе, у нас зараз знайти місце, не прийде, ну може ми знайдемо, а вже на пам'ятник ми гроші кошти знайдемо. Але що ми зірвали цю їхню акцію, це, я рахую, це провокацію. Бо ви уявіть собі, що під бункером поставити Шевченка, ніколи в житті ми не змогли би якийсь кращий пам'ятник поставити. Я не знаю, де ви не дав той Шевченко. Може, якийсь ще відний перекривили би його і сказали, що він то, він є то, докажи, як команда робить. І я думаю, що це була теж провокація, і ми ту провокацію дав нам Бог поміг, що ми зірвали. А вже тепер за нами справа, щоб це зробити. І якщо я ще одна частина, яку я ще хочу звідти досягнення наше, це праця з молоддю, це коротенько, вже бо я вчора це розповідала, що та як ми така нова громада, і ми відчули, що добре, 10 років, ще 10, а що буде далі? А нащо то? Я своїх найкращих років життя віддала, бо я його головою від початку. Спрацювала без копійки. Зараз як голова самоврядування, то я отримую гонорар невеликий. Але до того я давала гроші, моя сім'я давала на товариство з чоловіком сварки, коли вже такі інтимні справи кажуть. А де українці? Чого я мать відчули? Хай українці дають. Я кажу, не дадуть, але нам треба приклад показати. Але і ви знаєте, і коли так думаєш, що то для чого це робиться, щоб мені добре було, що то треба ще за собою лишити. А хто буде за тобою вести? Хто то перебере від тебе? Як тобі вже, скажімо, надоїсть, чи вже сили не будуть мати? І ми почали працювати з молоддю. Це почали в недільної школи і створили такі міжнародні табори. В цьому році у нас був 5-й міжнародний українськомовний табір. Той табір з'їжджаються діти всієї Європи. Ще ми не можемо запросити там в Австралії чи з Америки, але якби вони приїхали і прилетіли, все оплачуємо ми. Це означає, що
Ті кошти я могла би дати, скажімо, собі на гонорар підвищити, але мене це не цікавить, бо це дуже дорого коштує такі табли провести, перейняти 70 дітей. Цього року ми 50, бо не було більше місця. Це приїжджають діти українські, всі українські покоління. Діти з України в першу чергу приймаємо десь 6-7 або 10, щоб вони знають мову. З Хорватії, Румунії, Словаччини, Німеччини, Австрії. І якщо так подивитися, бо якщо ми перший раз ми зібралися самі, і були діти з України зранку, наші відокремилися на уроках української мови, а між собою мадярською. Знаєте, думаєте, що то за табори такі. А ті українці собі там говорять. А думаєте, то треба більше зібрати, так, половину на половину. І заставити їх всі говорити українською мовою. То ми так і зробили. Другий табір. Приїхали вже, з'їхали з Румунії, з тих країн, що я вам перечислила. І що не найбільше, що ці студенти, бо в нас наша недільна школа вся там, ну і плюс студенти наші, вони всі розмовляють українською мовою, бо другий не знають, бо хто знає англійську, той не знає. То значить, українська мова це 10 днів чи 2 тижні звучить. Уроки української історії, літератури, українознавства і народознавства. Вчуться вишивати, такі навіть пацьорки робити, як в нас кажуть. Зараз вчилися на шклі малювати. Це все і після вечорів українські пісні, танці. Тобто тільки українські, ці діти, не наші, то вони вже думають, що то так має бути. Але хто перший раз приїжджає в ваш табір, то, наприклад, приїхали зараз з України діти, і того року, коли були, вони кажуть, що ми тут свідоміші з України, ми у вас свідоміші українці стали за 10 днів, чим в Україні. Вони перший раз почули правду про УПА в нашому таборі. Про Чупринку, Шухевича, розказувала їм, моя історія, хто мене цікавить. І навіть коли я їм задала запитання, кажу, а що би ви робили, молоді, якби зараз Україну треба було боронити? Чи би ви пішли, взяли зброю, бо як ми до 53-го року ми дійшли по історії, чи ви би боронили Україну? Ціла цікаві, що відповіли. Хлопці з Хорватії, один каже, сказав чесно, каже, я вже бачив, що була у війні Хорватії, коли була війна в Хорватії, я бачу ті наслідки, я би полетів десь в Америку. А другий каже, ну я би, може, сам не пішов боротися, але я би по-інакше не допомогав. І кажу, ну як? Я би, каже, перевозив зброю з Хорватії до України. А кажу до українських дітей, а де ви що? І вони відповідають, каже, ви знаєте, нам ніхто такого ще питання не задавав. Ми лише маємо надію, що не треба її боронити. Але мені, каже, здається, що якби у нас були отакі нам свідомість так пробуджали, як тут вам, каже, мені здається, що 2 роки такого табору, напевно, ми б не задумалися, чи брати зброю, чи ні. Це говорили студенти 18, 20, 22 роки. Розумієте? І тому питання, як пробудити молоді свідомість? І треба йти з ними як по-модерному, крок, от наш табір, ви собі уявіть, там немає, я знаю, які пластунські табори, що там дисципліна. Наш дисципліна це означає, що треба бути на уроках. Як хто запізнюється, гроші платить, це вже меркантильно робиться. Запізнився 10 хвилин, 200 коріків, чи скільки мені дає, я збираю, хто ми то на разом ті гроші тратимо. І вони навчилися, що вже гроші тоже можна спізнювати, значить уроки там грабути. Друге, вони не йдуть спати там в 10-й годині, то вони хочуть говорити, співати. Можна бути доки вони кричать собі. Ми з ними сідаємо, вип'ємо пиво. Я чисто молодію там серед них. Вони йдуть купатися, вони скачуть там вгори в воду, і мені треба в житті не скакала, перший раз кровно чуть не вбилася. Але мусила доказати, що ми теж на тому рівні. Оце як скажу, що ви відстали? Вони в сауну, і ти в сауну. І то з ними треба дискотека українська, під українську музику, українська, значить там треба тобі бути і показувати приклад. І ви знаєте, що я, наприклад, дуже горда, що молодь мене сприймає, вони хочуть того спілкування. І ввечері ми сідаємо за пиво всі і підходять малі. А малі то взагалі, а нічого, ми хочемо, нам що треба йти спати, бо малі не дозволяється. Яка от підростеш, а почекай 5 років, будеш ти вже з нами пиво пити. І того вони відчували, що немає такої
Вони розказують, що в них є теж школи України. Знову розказують, чому то погано, що вони там є. Що старші не сприймають їх за рівноправних. А в нас, я заставила своїх викладачів, колег, щоб вони не там не командували, на уроці навіть, от, не є друзі. Якщо їй 40 років чи 50 років, вона повинна бути другом тим, з ким вона працює. А дітьми то друге, дітьми ми там граємося, то дітей інакше. Але оця молодь, яка зараз би пішла за нами, і того я вам сказав, що ми дуже раді. По-перше, на нашу молодь дуже вплив в Угорщині, вплив має великий. Ці діти приїжджають, вони вже гордо носять кризу, а до того їм чіпити той кризу, в шоку, то нашому мені, то. А тепер і сам собі чіпляю. Українські пісні співають. От у нас є вечорниці, де я розказувала вчора, як ми, щоб ті покоління, старше і молоде, бо то добре зібралися на Маланку, на Різдво, хто прийшов всією сім'єю, а молоді не дуже багато. Де молодь дівається? Тоді ми зробили так, робимо вечорниці, відновили вечорниці. Кожного місяця, останню п'ятницю збирається громада в нашому приміщенні, береться 80 чоловік, 100. Молодь повинна бути. А як могли туди затягнути? Я скажу, там позбиралися якісь старші люди, де воно мені то потрібно, я дискотеку хочу. Добре, то ми так, старші готують, молоді концерт дають, тільки молоді. Вони виступають, декламують, читають там вірші і українські пісні. І потім їх старші пригощають. Бо так, як колись на вечорницях було, що старші люди давали місце, а молодь танцювала, барила з якоїсь молодиці. І починаються танці. Ну, як українська музика звучить, і ви зможете, то були смішні такі оказії, коли 70 років чи 80 років старшого віку чоловік бере танцювати дівчину 20 років, і вона з радістю йде і розглядається. А коли почалася та сучасна українська дискотека, наш дід Юрій, він сам з Мороморщини, з Румунії, там українське село є, дивиться, він стає і ці модерні, сучасні танці танцюють. І ви знаєте, і ніхто не дивується. І це настільки йде поєднання цих поколінь. Це у нас перший рік почали ми, то як ще можна сказати, пробний час. Але що найкраще, коли захворів наш один член товариства, він шкода помер, і в лікарні ми узнали, і я думаю, я перша піду, бо я думаю, я всюди перша. А виявилося, що не була я перша, а його провідали наші діти, які ходять, діти, студенти на вечорниці. І він каже, а в мене вже були гості. Я кажу, хто? І він мені перераховував, було їх п'ятеро. Людина для них, то не їхній дід, то не їхній вуйко, але вони прийшли провідати і цікавиться були і на похороні. І я думаю, що то ми правильну дорогу вибрали, що молодь треба за собою тягнути. Бо без молоді тоді, добре, ми зробили добру справу і виробити добру справу. А що буде далі? Воно тоді не має тої мети, що, я скажу, вже нас не буде, але то є за нами, що там вже стоїть нове покоління. Як їх тягнути туди? Наприклад, телебачення, радіо, у нас є своє телебачення, другий рік. Радіо тут вже 3 роки українське, раз в тиждень на українській мові. То треба було все добиватися. Радіо то ще так не більше дали. Телебачення не хотіли дати вихід у ефір раз в місяць, пів години. І каже там директор телебачення, нашого Мирослава то телебачення. Що будете там показувати по тому телебаченню? Я кажу, ви були на наших заходах? Та не був. Ви кого прийдіть, подивіться, що будемо показувати. Я кажу, не переживайте, а то буде рівень. Я кажу, краще як вас. Краще як вас. І вийшло так, що ми вкинули на ці структури, це інформатика, медіа, мас-медіа, газета, в газеті половину молодих, ми кинули туди молодих. Вони розуміються в техніці, вони з радістю то роблять себе, відчуваючи гордими, бо в них є завдання, і не відчувають, що ми їх не сприймаємо, що їм треба ще 100 років чекати, поки вони доберуться до чого. І ви знаєте, ми були перші, де в нас на телебаченні, на диктори з'явилися дівчата молоді, 20-22 роки. А всюди, я не кажу, що там старше коли, але як дивиться, 20 років гарна дівчина і, скажімо, 60 років чи 50. То може бути дуже гарна жінка, то і 50, чи вона і дивиться через 2-3 місяці, о, вже й у поляків з'явилися молоді, і там. І в нас тепер було такий круглий стіл, де брали інтерв'ю у нас, і підходить до мене оператор він. І каже, о, я хочу похвалити ваших дикторшів. Каже, ті дівчата молодці, як вони гарно виглядають, і вони не
треба, щоб там сто раз працювати, ну, щоб, знаєте, записують передачу. І ви кажете, вони такі, ви мали, кажуть, тут всі мають молодих. Я кажу, то я вже побачила, бо я дивлюся ці передачі. І то ви розумієте, що вплили, то мали вплив на інші меншини. Що молодь треба де сучасне щось, їх туди треба вкати. І разом з тим вони традицію перебирають. Бо, але так сказати, що ти будь сину, ти сума, то треба їх трошки по-модерному і навіть по-хитрому туди тягнути. І коли вони відчують, що вони дуже важливі, що ми знаємо, що вони є, бо тепер без них телебачення українського не буде, я їм то сто раз кажу, і я їх хвалю. Як казав сьогодні священник, не треба хвалити, бо вони чистири, бо то, як він казав, що то людина сама знає, що робити, то може то правду не сказав, але як не похвалиш молоду людину, не скажеш, що вона потрібна, що вона без неї нічого не станеться, та молода людина пропаде. Бажання працювати, а ще й на громадських засадах, бо вони це на громадських засадах роблять. Вони ж мають чути, чуються студенти. І ще одне, що ми вибили стипендію для наших студентів, державну стипендію її отримують. І зараз самоврядування виділяє стипендію для тих дітей, які не мають права отримати державну стипендію. Це, наприклад, не громадянин Угорщини, а друга умова, що не знає мови, скажімо. Ну, знає мову, але не має такої документу, бо то треба державну комісію здати іспит. І сказав, і тоді, як ти відти здаш, і сказав, він їх вчиться в медичному інституті. І каже, нащо вам той студент? Я кажу, нам потрібен свій лікар, український. Ну добре, він має, знає мову. Я кажу, знає. Ну, покажемо, що має документ, то і то, і той студент отримує другий рік вже стипендію. Нам потрібні лікарі, інженери і. А хто вчиться на українському факультеті, то автоматично, якщо в нього оцінки добре, треба мати. Дуже добрі оцінки, це 4 бали в середньому, і ми а всім і громадянином буде. А ті, що не мають громадянства, то ми виділяємо. Тепер ми створили такий, ну, воно ще не зареєстрований цей фонд, але ми почали виділяти кошти на допомогу, наприклад, цим студентам, які не мають громадянства, щоб вони до нас заходили. У нас є умова. Я говорю з батьками, добре, ми дамо їм стипендію, раз в місяць отримують там 10 тисяч форків. Але я прошу, щоб та дитина, якщо вона входить в дитячу школу, якщо того віку, має не пропускати. Ти маєш на кожному вечорі бути не пасивно сидіти і дивитися, а активно приймати, бо я буду тут все записувати. Тоді, як нема, то я забираю стипендію назад. Чи, наприклад, звертається до нас, наприклад, мама виховує там одна дитину, сама бідна, і каже, допоможіть нам. Ну, добре, ми допоможемо. Ми платимо обіди в школі, в нашому районі дитині. І з того часу та дитина приходить до школи. Мама почала підключатися до дитячої школи, попривозила підручників. Бо є кожного місяця, їй не треба 5 тисяч, то якщо вона не має коштів, бо не працює безробітно, то і велике справа. І зараз ми робили таку виставку, як базари, то ваші готуються десь на наступній. Ми теж українську страву представляли мадярам, таке мали шатро. Мама найактивніше працювала в тому. Тобто через всякі способи. Ми стараємося агітувати людей, бо я вам хочу сказати, що тих українців у Варші треба усвідомлювати. І всякими такими шляхами, які найчасно матеріально заохочувати. Але є вже такі, які дають дали гроші, тобто пожертвування, наприклад, Русалка Юстрова, оце таблиця, це була виключно на пожертвування людей. Перші, то ми написали списки, хто пожертвував, ми написали скільки, бо то проблема. Бо хто дав 200 тисяч, хто дав отворити лише тисячу, то є різниця. Але ми не різниці не робили, ми написали всіх. І зараз збираємо гроші на церкву, на свою церкву, то тепер ми вчимо їх, що треба жертвувати. Але треба вам зрозуміти, що то була не капіталістична країна, там багато українських людей нема, всі були на якихось роботах, а вже може їх і немає. І тому для того, щоб українці зараз трохи збагатіли, як вони збагатіли, то потихеньку будуть давати. На церкву я цікавилася, ми хочемо створити, щоб фонд, такий фонд, аби люди бачили, де гроші йдуть. Я кажу, може там на стій церкві поховають, як ми хочемо, думаємо, що ще раніше добудуємо. І я думаю, що я все розказала, і що не хочу забирати вас того дорогого часу. Якщо щось таке цікавить вас, чи є запитання, я з радістю відповім, бо я так старалася всього одне скласти, а воно часом може. І дякую за увагу.